Пожежа у дев'ятиповерхівці по вулиці Симиренка спалахнула просто посеред білого дня, коли чи не всі мешканці були вдома. Почалася масова істерика, бо люди були просто заблоковані у своїх квартирах. Это жутко, очень жутко. Мы хотели выйти, но тут уже не было ничего видно. И в квартире даже газ, то есть этот дым удушливый, мы не могли дышать без полотенца. Тетяна живе на поверх нижче квартири, що зайнялася. Жінка не одразу збагнула, що сталося, і коли відчинила двері, навіть не очікувала побачити таке. Мужчина лежить, у нього плечі повністю опечені, руки, з рук уже кров біжить. Він: «Спасіть, спасіть, спасіть, кого гору спасати? Ребенок там». Найтрагічніше було те, що всередині охопленої вогнем квартири залишилася 4-річна дитина. Сусіди розповідають, що перед пожежею чули тріск у електрощитку. Батько хлопчика першим вийшов у коридор, аби подивитися, що сталося. Двері його помешкання автоматично зачинилися, а вже за мить чоловік відчув запах диму. У лічені хвилини дим та вогонь охопили буквально всю квартиру. Не вціліло майже нічого. Ось це все, що залишилося від дитячого ліжечка. А іграшки на полицях перетворилися на розплавлений пластик. Пожежники приїхали швидко. У диму вони знайшли чоловіка і одразу кинулися відчиняти його квартиру. З опіками, числами, там більше 50% тіла опіків були. Його відразу передали медикам. Під час гасіння пожежі в цій квартирі було виявлено загиблого хлопчика. Лише дивом не вчаділа бабуся, яка живе навпроти квартири, що вигоріла. Температура у коридорі була такою високою, що почали плавитися вхідні двері. Налякана димом, що проступав із щілин, старенька забилася у куток на балконі. Сіла, вийшла на балкон, відкрила оцю, і сиділа там, дихала, бо якби вона була тут, все. Вона б тут задихнулася, як те дитя. Рятувальникам довелося виводити мешканців через головні сходи, адже вийти аварійними було просто неможливо. А ось так у будинку, де сталася смертельна пожежа, виглядають аварійні сходи. Зверху вони заблоковані старими дверьми, а спуск на 7-й поверх взагалі закритий бетонною плитою. Тож самотужки людям врятуватися шансів просто не було. Вогнеборці лише розводять руками, адже перевіряти багатоповерхівки вони не мають права через мораторій. А у співробітників ЖЕКів, які і повинні слідкувати за станом аварійних виходів, немає на це часу або просто бажання.